Українці на конкурсі НАСА. По всьому світу стартував щорічний хакатон. Спеціалісти з різних сфер працюють над завданнями Американського космічного агентства. Україна до проєкту долучається вдруге. Що пропонують вітчизняні розробники, дізналася Оксана Іваницька. Понад 70 країн та більше 20 тисяч учасників сьогодні по всьому світу стартує щорічний хакатон, тобто форум розробників, які працюватимуть над завданнями від НАСА. Українці збираються у 4 містах – Дніпрі, Одесі, Кропивницькому та Києві. От у столиці, зокрема, працювати над космічними проектами прийшло близько 200 людей. Участь могли взяти всі охочі – інженери, дизайнери, підприємці, студенти й учні. Ось, наприклад, 9-класники Київського математичного ліцею хочуть розробити словник термінів «космічний». Все термины, которые мы сейчас будем туда выкладывать, они будут касаться Земли. То есть какие-то аномалии, точки Лагранжа и так далее, это все будет на этом сайте. Проекти цього року стосуються теми Земля, а саме екології, гідросфери, природних катастроф та розробки нових технологій. Учасники можуть використовувати різні дані НАСА. Працюють у командах, діляться ідеями. В качестве аккумулятора используют воду. Самая простая – солнечный коллектор, то есть самая дешевая – это вода. Мы отказываемся от любых электрических аккумуляторов. Мы будем заниматься разработкой додатку, в котором люди смогут отмечать доступность певних мест для людей с обмеженными возможностями. Вперше в конкурсе НАСА Украина взяла участь у минулому році. Тоді проект Mars Hopper переміг в одній з номінацій. Семеро українських розробників представили прототип безпілотника, який досліджує полярні шапки Марса і живиться замороженим вуглекислим газом, що є на планеті. Однак проект лишився на стадії концепції, каже один із розробників, 22-річний Андрій. Як приз від організаторів мали можливість посетити запуск місії OSIRIS-REx на мисі Канаверал в Сполучених Штатах Америки. І пообщатися непосередньо з експертами з НАСА, з інженерами. Така ж нагорода буде цьогорічним переможцям. Грошова премія не передбачена. Однак проектами можуть зацікавитися інвестори, кажуть організатори. Дійсно, є проекти, які пішли в комерційну реалізацію, є проекти, які просто далі розвиваються, у них ще якесь майбутнє впереді. Якщо буде такий проект цікавий, звичайно, ми могли б використати його в розвитку нашої космічної галузі. Учасники працюватимуть над проектами до завтра. Тоді журі в чотирьох містах України мають обрати найкращі проекти, які підуть далі на міжнародний конкурс НАСА, а його результати оголосять за місяць. Оксана Іваницька, Олексій Трушин. Новини на Першому.